Це поєдинок Романа Головатюка на Всесвітніх іграх у Польщі. Їх він називає своїми головними змаганнями. З них разом з враженнями спортсмен привіз бронзову нагороду, хоча, зізнається, розраховував на золото. Перший поєдинок – це в мене був поєдинок з моїм колишнім суперником. Я з ним зустрічався вже раніше, але був програв. Але цього разу я зібрався силами, у нього виграв. Це був чинний чемпіон світу серб, я в нього переміг. А в наступному поєдинку я програв бразильцю. І на третій поєдинок, це просто олімпійська система, і треба було виходити на третій поєдинок, і відмовився від поєдинку поляк, і я виграв у нього, технічна поразка йому була предоставлена. Кікбоксингом Роман Головатюк займається 4,5 роки і має звання майстра спорту України міжнародного класу. Пригадує, після першого знайомства з цим спортом вже його не полишав. Чому почав займатися кікбоксом? Запросили друзі, я прийшов, потім згодом вони відсіялися, я залишився і так почав тренуватися. Займається Роман Головатюк у тренера-викладача Кам'янець-Подільської ДЮСШ номер 2 Анатолія Лабатюка. За 15 років роботи чоловік виховував 7 майстрів спорту України. Роман каже, є його головним здобутком. Лабатюк Роман – це мій самий, як би можна сказати, кращий результат іменно як для тренера в кікбоксингу. Він зараз по всім нормам, він вже виконав заслуженого майстра спорту України. А мене він, можна сказати, зробив заслуженого тренера. Знання тренера і наполегливість спортсмена. У цьому, за словами Анатолія Лабатюка, і полягає секрет успіху. Одне завдання, яке він ставить перед Романом Головатюком – отримати титул чемпіона світу з кікбоксингу. Найближчі ж змагання на спортсмена чекають вже у вересні – чемпіонат України в Черкасах. Від своїх вихованців там, як і на інших стартах, тренер чекає найкращих виступів. Як можна більше нагород, як можна краще прославити нашу область, нашу країну. Це дуже приємно, коли виграє спортсмен з прапором, виходить в рінг, він перший. Це дуже воно, ці всі негаразди, які там фінансові, там якісь проблеми, воно все відходить, це все забуваєш. Коли твій спортсмен стоїть і грає гімн України, це все воно, ради чого ти працюєш. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.